Друзі, всім привіт! Починаю новий влог. Він уже відзнятий. Я лише його зараз почну і закінчу. Коротше, що в сьогоднішньому відео ви побачите? Ви побачите частинку служіння Різдвяного. Значить, у нас Ростік виступав в постановці. Це був його дебют. Перший раз його взяли. Ну, не те, щоб взяли, а перший раз взагалі він виступав. Дебют? Ось, да, дебют. Тому подивитися, звичайно ж. Не забувайте залишати свої коментарі. Ось, ну і так, по дрібничках ще щось там я познімала трошки. Маша, не вищі. Я не. Мамі. Їж давай, не вищі. Мам, я її об'ясняю, що мамі це слово лісить. А вона все время говорить мамі, а не ямі. Маша, Марусь, що ти їси? Тисюку. Морозиво. Морозиво. Тисюку. Клубничку? Да. Морозиво клубничне, да? Да. Ага. Морозиво. Ти помилася? Да. Ти милася. І голову мила? Де твоя голова? Тут. Чим ти її мила? Шампунем? Я сики. Водой. Сики. Вода. Щось він хоче? Що він хоче від тебе, да, Маш? Да. Каже, їж собі. Yes, me. І не лізь до мене. Yes, sis, yes. Sis, yes. І не лізь до мене, кажи. Yes, мамике. Ну. Sis, Стас, yes. Їж, тобі сказали, і не лізь до неї. Правильно, Маш, я говорю? Ну. Можа. Давай, їж і йдемо спати вже. Все, друзі, приємного перегляду вам. Не забувайте підписуватися і залишати свої коментарі. Я б його ноги сльозами умив і запросив свій теплий дім. Я рани його цілував устами і вчишався дуже гостем дорогим. А мати, посміхнувшись, промовляла ласкавим голосом, як тільки вміла. Смачну вечерю я приготувала і постіль, що найкраще постелила. З дороги він втомився гість святий. Кімнату я б йому приготувала, щоб відпочинок мав він і спокій, щоб задоволений він був, зусиль доклала. І тільки син маленький їх мовчав, задумавшись, дивившись у віконце. А ти, синочку, що б Христові дав, скажи на чесно моє любе сонце. Подумавши, хлопчина відповів тихеньким голосочком в ту хвилину. А я б Христу подарувати хотів найкращу свою іграшку машинку, що на Різдво купили б мені. Вона ж є для мене найдорожча, але Христу подарувати її охоче. І розсміялася сім'я в той час, сміялись довго, аж почули звуки. Там на дворі, упевно, хтось враз у їхню хату двері голосно постукав. Майнув перелік в батьківських очах,
Поринніч ноях, тобто міг блукати, та поборовши сумніви і страх, відкрив дверний замок у їхню хату, прийшов без хатьку. Прийшов без хатьку, в одязі перед ним, печаль була у погляді старечі. В дірявих капцях, в піджаку однім, а на дворі йшов дощ і холоднеча. «Що вам потрібно? Чому прийшли до нас? Пора вже пізня, слід відпочивати». «Питати хочу, чи у вас сарай дозволите ви мені заночувати? Дуже вас прошу, я так втомився, змерз і спати хочу. Невпинно цілий вечір так броджу». І від сліз у нього заблищали очі. «Ні-ні, ви що? Скоріше геть ідіть. Ще нам тільки бомжів тут бракувало. Шукайте інших, хто вас міг зігріти. Чужих ніколи в дім не пускали». Та раптом хлопчина, син їх закричав, з очей змахнувши ручкою сльозинку. «Чекайте, дядечку, я обіцяв віддати для Христа свою машинку. Візьміть, тепер я вам її даю. Вона є ціна та нового стане. Хоч гратися я не люблю, то може вам вона в пригоді стане». Закрили двері за безхатьком мить, а вся сім'я сиділа нерухомо. Потупив батько очі та мовчить, і матір не могла сказати слова. І очей своїх підняти не змогли, одне на одного на свого сина. А на словах такі святі були, на ділі ж зовсім інша є картина. Як часто не шкодуємо ми слів, красивих, пишних і пихатих, жалкуємо бродяг, сиріт і вдів. Словами помагаємо їм радо, а що слова без діл, вони пусті. Любов на ділі лише пізнати можна, і доброту лише в житті зігріють і розтоплять серце кожне. Сьогодні, в день Христового Різдва, нужденних не обходьте стороною. Ділами доведіть свої слова, хліб ж поділіть свій з бідною сиротою. Починячи так з ближніми Христу, те саме робимо, тому стараємось усюди дарувати доброту. Любов явить, на ділі намагаємось. Тож будьмо світлом для усіх людей. Добро робімо, хто жде від нас опіки. А ім'я Боже вічне і святе. Хай славить завжди вічні, по вічні віки. Христос прийшов, приніс надію всім, щоб хто повірує, знайшов на небі вічний дім. Радій, прийшов до тебе спас, щоб волю спокій дати, щоб стати другом і завжди тобі допомагати. Радій, що в світ Христос прийшов, щоб полюбити всіх і на Христі пролити кров, що може змити гріх. Радій, земля, прийшов Христос, спасіння сповістить і у твоїй душі мороз весною замінить. Як сьогодні не радіти в день Христового Різдва? Тішаться дорослі діти, ангельські звучать слова. Слава, слава Богу в небі, в небесах був той спів. Народився для тебе, для мене і тебе, в твоєму царі. Люди, Христос народився сьогодні на землі, дитятком прийшов. А в тому дитятку сам Бог покрутився, щоб кожен хрестів щастя знайшов. Ці ангели в небі сьогодні співають, Осанна Ісусу він славу вінець, і схилі небесні ося прославляють. Це Альфа і Омега, початок і кінець. Господь, я тобі дякую за цих дітей, що вони бажають славити тебе в віршах, в піснях, в серці, Господь. Так як вони вміють тим талантом, який ти їм даєш, вони розвивають жорсткого раннього віку. Зараз побачите, що там лежить. Саме поки що попускається. Попишу. А чого я прийшла? Я тут прийшла.
А під цукерками, дивись, що там. Цукерку? А ти дивився, що там ще знизу? Там книжечка. Там Біблія є ще знизу. Ви бачили? Маша, що мама? Так. Зараз уже папа приїде. Поставте дід на холодильник, будь ласка. Так, ми вже приїхали додому з церкви, сідаємо їсти. Зараз покажу, що у нас на обід. Коротше кажучи, що ми будемо їсти? Вінігрет. Прямо тако в тазику і поставили. Курка. Курку ми вчора пекли, до речі, то ми нічого не дороблювали. Курка є, потім ось на сніданок гріночки жарили, теж доїдаємо. Потім вон там сирочок ще купили, щоб на хлібчик намазати. Ось, о, дякую, Стасік, хоч помию телефони, так. Ось іще сирочок теж зараз купили. Коротше кажучи, вон там вчора пироги пекли. Коротше кажучи, нічого свіжого не готовили, будемо просто доїдати. Ну, от вінігрет тільки накришили. Це Саша. Це Стасік їде. Куди їдеш? Їсти? Моглею. А, ну давай. Моглею купувати їжу. Мама, давай тобі дамо. Куди? Кстати, як ви довольні, як ви сьогодні виступили, до речі? Звісно. Ну, ви гарно розказували вірші. Папа з тебе сміявся, Артур. Не з того, що ти розказуєш, а з того, що діти всі по черзі там розказували. Один ти ззаді стояв, там ходив туди-сюди, руками метляв, ногами метляв. Папа каже, це типу там Артур що, на підтанцовці? Всі вірші розказують. Артур на підтанцовці. Правда, класно. Він так, я так переживала, що він вдома гарно тренувався, а вийде і розпереживається, знаєш, і буде бурчати. А він так гарно, з інтонацією, так дуже круто. Ну. Он, хто, як не Саша, яка грає в театрі, знає, як треба грати в театрі. Саша, що ти скажеш про гру Ростислав? Саш? Колеги твого? Саш, приглашила до себе стажери. Я що скажу просто. Актери у нас два. Вам треба сценарій писати для тіктока. Чуєте? Ми ж актери.